Сьогодні голова облдержадміністрації Борис Клімчук зустрівся із батьками студентів Володимир-Волинського медико-технічного коледжу, з яким Міністерство освіти, науки, молоді та спорту України не продовжило ліцензію. Подробиці у наступному сюжеті. Студенти Володимир-Волинського медико-технічного коледжу завершать освіту в профільних закладах Ковеля, Луцька та Ківерець. У цьому запевнив голова обласної державної адміністрації Борис Клімчук батьків студентів навчального закладу під час особистої зустрічі з ними. Це, можливо, одне із перших рішень на Україні, які давно треба було приймати. Те, що відбулося з вашими дітьми, з вами, це не ваша вина. Це ваша біда і ваше нещастя. Але я вам гарантую, всі діти, четвертий курс, отримають дипломи. Ми знаємо, як це зробити. Будуть тестовані з дипломами і отримають роботу. Перший, другий курс, третій, по ваших заявах, звідти уходите. І на вибір в одне із трьох училищ подаєте документи. Ковель, Луцьк, Ківерці. Вас приймають. Я сьогодні вранці розмовляв, вчора ввечері з міністром Табачником, сьогодні вранці з першим залом Сулімою. Ніяких перешкод для цих дій немає. Трошки часу. Скільки часу? У нас вже наші діти зараз сядуть у повітрі. Не там, вони відраховані. Вони ніде не навчаються. Сьогодні і завтра. Забираєте документи і заносите туди, куди. Наші документи занесені. Забрані? А нас відправляють. Сьогодні там завтра, не футбольні м'ячі ті діти. Послухайте, є ліцензія, є все. Діти мають завтра сідати і вчитися. Скажіть, та нема питань. Ніяких питань. Без всяких судів, без всяких ліцензій і так далі. Сідають і вчаться, беззалежно. Решта заходять, подають заяви, приносять документи і ви їх розпаковуєте по трьох училищах. Нагадаємо, восени минулого року рішенням атестаційної комісії у зв'язку з численними порушеннями у наданні освітніх послуг Міністерство охорони здоров'я України не продовжило ліцензію для Володимир-Волинського медико-технічного коледжу. Діти, які тут навчалися, отримали від Міністерства охорони здоров'я відношення для продовження навчання у медичних закладах області. Однак за позовом власників приватного навчального закладу суд призупинив дію рішення МОЗ до остаточного з'ясування обставин. Внаслідок дій керівництва коледжу найбільше страждають студенти.